ЄС поки що не ділитиметься вакцинами з іншими державами. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, оскільки між самими членами спілки триває боротьба за сироватку. Водночас європосадовець наголосила, ЄС фінансово підтримує міжнародну ініціативу COVAX. Вона надає доступ до вакцин для бідніших країн. На це вже виділили 2 мільярди і 200 мільйонів євро. Жертвувати препаратами іншим державам ЄС зможе лише тоді, коли імунізує своє населення.